Сьогодні ми вдруге на Золочівській землі, Золочівській громаді, об'єднаній, великій. Ми підписали меморандум у серпні місяці, сьогодні провели стратегічну сесію разом з головою Ігорем Гринькевим, разом з Світланою Кармазин, яка була координатором, власне, призначена головою для нашого проєкту. Дуже важливо, що сьогодні зібралося багато людей, підприємців, громадського сектору, людей, які є депутатськими представниками депутатського корпусу або очолюють старостинські округи, і напрацювали ряд важливих пунктів, які є пріоритизованими з точки зору потреб громади. Дуже важливо, що цей проект дає можливості, нові можливості для громади, дає можливості скоординувати зусилля, об'єднати тих, хто хоче допомагати сьогодні Україні, безпосередньо країни, фонди, інші організації донорські, які готові підтримувати ті громади, які дають собі раду, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. На жаль, це громада, яка отримала так само прильот, яка має зруйновану будівлю, яку швидко відновила. Люди хочуть жити, вірити в перемогу, і, власне, проект зміцнення громад заради перемоги і відродження України дає нові можливості. Наше завдання, мережі захисту національних інтересів ВАНС, зробити все, аби ці містки були поєднані, аби ми своїми аналітиками, експертами, великим колективом нашого проекту могли допомогти громаді скористатися можливістю бути почутими, бути запізнаваними з тими, хто хоче допомагати сьогодні Україні. Бо війна продовжується, на жаль. Ми віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Дякуємо за кожен день. Дякуємо Богу і Господу, що маємо можливість кожен на своєму місці, використовуючи свої знання і вміння, працювати для людей, для громади, для нашої спільної перемоги. Thank you.